Transitions. Що ж це таке може бути? Як ви думаєте? Це є лампа, це є ультрафіолетова лампа для засвічування чогось ультрафіолетом, логічно. Фотохромні лінзи затемняють для тестування нею. По суті, це звичайна ультрафіолетова газорозрядна лампа. Її особливість хіба в автономності, тобто вона була з акумулятором. Щось воно блимає червоним, потім зеленим. Вона робоча, запускається дуже цікаво, слухайте. Я трошки в шоці від того, як вона запускається. Це не бузер, це так деренчить трансформатор перетворювача. От я не знаю, чи правильно то чи ні. О, готова. Якщо потримати, то вона включається і нормально працює, як повноцінна ультрафіолетова лампа. Вона була акумуляторною, але акумулятори потекли і їх викинули. Просять переробити на літій. Тому що вона дуже зручна і гарно зроблена. Вона справді така цікава. З горскла спеціальна форма в алюмінієвій оправці. Відблискувач алюмінієвий, лампа тут не цікаво, цікаво стає знизу. Що ми бачимо знизу? Є одне реле і місце під транзистор. Очевидно, був варіант комутації силової лінії живлення або якимось транзистором, або реле. Вибрали реле, мають право. Звичайний простий перетворювач, як на старих драйверах CLF ламп. Два транзистора, дросіль, трансформатор. Конденсатор високовольтний. Як організований запуск і як той трансформатор так деренчить, я навіть не знаю. Мені перший раз було страшно, але казали, що так можна, що так добре. Вхідний перетворювач є на транзисторі. Видно, що він аж піджарився, підпалений, але не пробитий. Двоколірний діод. Багаторазовий запобіжник, вихід на акумулятор, нікель-метал-гідридні стояли тут. Ось видно шунтик, набір резисторів. І саме страшне, пікушка. Пік 16F818, тобто зібрано воно на процесорі. Саме процесор організовує генерацію і запуск лампи. Саме процесор відповідає за, напевно, шим сигнал цього транзистора і генерацію напруги заряду, відповідно заряд, розряд і контроль рівня заряду акумулятора. Місця тут відносно обмаль. І, чесно кажучи, ідея переробляти то діло на літій мені не подобається абсолютно. Тому що будуть проблеми з порогами включення-виключення, будуть проблеми з перетворювачем до зарядки, до потрібної напруги і розрядки. Навіть якщо ставити якісь додаткові контролери, то проблеми таки, напевно, будуть. А враховуючи, що це більше цяцька, ніж якийсь серйозний прибор, то тратити на тому масу часу я бажання не маю. Тому, скоріше за все, завершиться все тим, що я вам це от показав. Як воно виглядає, як воно працює. Давайте ще на прощання раз включимо його. При подачі живлення блимає червоним декілька разів, а потім зеленим. Так якби вийшло в готовність. Пробуємо вімкнути. Аж вібрація по платі йде. Оп, і запустилася. Я б рекомендував власнику все ж таки поставити нікель-метал-гідридні акумулятори і не паритись, не придумувати собі проблем. Щось тягне мене на якісь лампочки, точніше лампочки тягнуться до мене. Цікава штукенція, звичайний блок живлення і лампа. Лампа для писку, для відбілювання писку. Відбілювати зуби. Стоматологічний пристрій чіпається до крісла. Має, не знаю, як воно правильно називається, механізм фіксації, тобто рухомий не шланг, а
Я не пам'ятаю, як воно називається, голова не варить. Одним словом, можна змінювати положення, і воно його пам'ятає. Є набір кольорових світлодіодів і мікропроцесорне керування з кількома кнопками. На вигляд таке трохи китайське, і працює воно не так, як має. Точніше, працює неадекватно. При включенні пищить, світить і не реагує на керування. Чи реагує, але не завжди, і неправильно, і не по-різному. Якось дивно, вентилятор там включився, і воно має не так. От в виключеному стані вона не повинна світити взагалі, а вона світить і блимає ще щось. Що їй бракує, незрозуміло, будемо розбирати. Всього 4 шурупа і вона здалася. Всередині 3 світлодіода, очевидно, є, і відповідно можна формувати колір. Це не є панацейка, це не є якась ерунда, воно реально працює, тому що працює не світло, а працює хімія. Хімія, яку наносять на зуби, і ця хімія активується конкретним спектром. Відповідно, задається режим для певного препарату, і при освітленні препарату на зубах певним спектром він активується і робить те, що йому положено. В верхній частині плата керування з клавіатурою плівковою, в нижній частині кусок алюмінію. Алюміній – це є радіатор, знизу видно вентилятор, ось його решітка, він обдуває. А тут всього-навсього діоди. Здвоєні, бачу, по 2 кристали. Тут, напевно, нам нічого цікавого не буде. Треба розібратися з керуванням і зживленням. Плата керування. Здвоєний семисегментник, очевидно, процесор 7805, лінійний стабілізатор, пищавка. Ще якась мікросхема MBY2C22, такого не знаю. Є шовкографія. Що цікаво, шовкографія підписана. Тобто ось видно значення, параметри, деталі підписані, 70-та. Але при тому всьому шим-контролери мікросхеми китайці затерли. При тому, що збоку написане маркування. Тобто на мікросхемі лазером затерто, на шовкографії присутнє маркування деталі. Цирк та й годі. Піщавка, 2 світлодіода, 2 перетворювача. Чому ж 2 перетворювача, якщо 3 діода? Мабуть, один з діодів малопотужній. А ні, діодів 2, це фан, це вентилятор, третє підключення. Стандартний DC-DC перетворювач, драйвер, тобто є ось котушка, транзистор силовий, діод і шим-контролер. Тут все типово. І вихід на вентилятор. Якщо глянути по транзисторах, 72 Ома, 73 Ома. От, скоріше за все, він пробитий. Другий транзистор такого немає. Не пробитий. Та ось є один пробитий транзистор. Цікаво, чи вижила шимка. І тому включається лампочка до включення пристрою, і тому чудить. Тому що, мабуть, перевищення струму. І ще, звичайно, треба заглянути в китайський блок живлення. А він на застібках, тому ми легко бачимо дуті конденсатори. Звідси можна зробити висновок. О, тут же щось спалене є. Підгорів резистор R14. Звідси можна зробити висновок, що блок живлення пішов гайту і потягнув за собою пристрій. Також зверніть увагу, у нас є куски дротів, чорні, і тут білий, залиті клеєм. Це говорить про те, що це є блок живлення з вторинного ринку. Тобто десь якийсь чогось викуваряли, запхали в новий корпус і продали. Я вже колись таке бачив на точках доступу і роутерах. Цирк на дроті, але маємо те, що маємо. Поміняти його не так просто, бо він 15-вольтовий 2-амперний, і попробуємо його зремонтувати. Можливо, заміна конденсатора, і глянемо, що це за резистор, куди йде. І вдасться його відремонтувати. Хоча ні, не вдасться, бо вже видно, що ось тут погоріли і резистори. Я так розумію, що воно мені в руках згоріло. Бо ось підпалений резистор 1, підпалений резистор 2.
На виході нічого, значить блок живлення пішов по жіночій статевій лінії. Запилена мікросхема є китайським драйвером. Взяти їх в нас не буде, де питання, чи він вижив. Транзистор здув, опізнав, купити не проблема. Питання, чи живий драйвер. Осцилографом лізти лінь, поставлю транзистор, дасться чути. А сам пристрій без проблем працює від 12 вольт. Приїхали деталі, прийшов час пробувати. Транзистор запаяний, вмикаю. Настрашили мене один раз, але не світиться принаймні. Вмикаю. Так, тепер написи B і R. R, напевно, red, B, blue. Blue, blue є синє. Вмикається R, є, вмикається одночасно. А одночасно не хоче. А чому? Значить, по черзі. А ні, є окрема кнопка BR. Та, ось колір інший виходить. Майже білий якийсь ще. Синій з червоним, непонятно що. Таймер нас не цікавить, high-low, ще є менший режим. Та, працює, можна задати меншу інтенсивність. Чітко видно, що інтенсивність менша. Тобто регулювання потужності працює. Як це відбувається на червоному, також є замітна зміна яскравості. Добре, можна пакувати, віддавати. Хай світять на зуби.